Всім привіт! Вітаю вас знову на моєму каналі. Сьогодні в нас нове відео для тих, хто займається бісероплетінням. Сьогодні я вам розповім, що вам потрібно купити, якщо ви хочете почати займатися бісероплетінням на станку. Сьогодні буде інформація саме про бісероплетіння на станку, бо я в тому експерт, і в якісь інші сфери ми сьогодні заглядати не будемо. І давайте розпочнемо. Я підготувала ось таку коробочку. Це, так би можна назвати, стартовий набір початківця, який тільки починає плести. Тут в нас буде чеський бісер. Я вважаю, що він є найкращим вибором для тих, хто тільки розпочинає свою роботу. Але в майбутньому ви можете перейти на японський бісер Деліко, але він занадто високої ціни, тому краще розпочинати все ж таки з чеського. Наступним пунктом, який ми детально обговоримо, будуть голки. Я використовую декілька різних типів. Розповім вам, де я їх замовляю, від якої фірми то я беру, точніше декількох фірм, і в яких випадках я використовую деякі з них. Загалом тип голок, який я використовую, дуже залежить від того, які нитки я використовую, а іноді я змінюю типи, і тому і змінюється відповідно голка. Наступний пункт, про який я розповім детальніше, це застібки. Застібки я роблю сама, я закуповую всі різні деталі в різних місцях та самостійно їх збираю. Далі я б вам рекомендувала, щоб у вас була така от роздруківочка букв. Це дуже зручна штучка, якщо ви користуєтесь ворчартом та схемами. І за допомогою тих букв ви можете швидко розкласти бісер по відповідності схеми. І останній пункт, про який ми поговоримо, це в нас будуть нитки. Їх також декілька варіантів, які я використовую, їх особливості, чим вони мені подобаються і чим вони можуть не сподобатися вам. Тож, поїхали розглядати детальніше. Ну і ще трошечки пару слів якимсь макаром, не знаю чому. Мої дуже старі відоси почали дуже сильно залітати на моєму YouTube-каналі, зібрали вже більше 100 тисяч переглядів, але вони для мене вже є застарілими. І я хочу дуже багато там змінити і переписати їх наново, тому скоро старі відоси на моєму каналі заархівуються. І з'являться нові, більш високої якості, де я буду розповідати саме про процес плетіння ось таких ось браслетів на станку. А також найближчим часом розповім про програму, де я малюю схеми, деякі таємниці і ще багато чого цікавого, тож підписуйтесь та не губіть мене. Що ж, розпочинаємо з найважливішого, як на мене, це нитки. Так вийшло, що в дитинстві, коли я починала своє плетіння, я пішла в найближчий магаз, затарила усі нитки, які в них там були, і там одразу знайшла ідеальні, якими я плету досі. Не знаю, як так вийшло, але я неодноразово намагалася знайти їм різні альтернативи, неодноразово запитувала у інших колег-майстринь, хто якими нитками плете, але дійшла до висновку, що найперші, найкращі. Я вже до них звикла, вони для мене є перфект просто, але якщо б я рекомендувала розпочинати плетіння, навчатись, то, мабуть, я б їх не рекомендувала, бо вони є трошечки затовсті. Так, спочатку пройдемося по тому, що рекомендую зараз, на даний момент, більшість майстринь, дивлячись з моїх опитувань, це фірма Lutz. В них є декілька видів ниток, і кордом з них є найпопулярніший на даний момент. Я купила їх собі, я експериментую з ними. Вони мені подобаються тим, що вони не дуже сильно розпадаються на різні маленькі ниточки, їх зручно вдягати в вушко голки, але для мене вони затонкі. Але для початківців я би, мабуть, рекомендувала почати саме з них, бо вони є простими в використанні, дуже легко вдягти ниточку в голку, в будь-яку, навіть в найменше вушко, так? І загалом я задоволена, але поки не змінюю своїм першим та найкращим. Так, до речі, це нейлонові нитки, і вони є від українського виробника.
Я б назвала це навіть рекомендації від моїх підписників в Інстаграмі, бо я проводила опитування в сторіс, і вони дуже активно рекомендували ці нитки. А також зараз я вам зачитаю ще різні відповіді. Бачу, рекомендують Делія 60, Поліарт 60, Титан 60. Хтось використовує Кордем, Луцорта 60. Я додам запис екрану, ви можете поставити на паузу та розглянути більш детальніше, які майстрині, які нитки використовують. І навіть попереходити на сторінки тих майстринь, побачити, як виглядають їх фінальні роботи, щоб обрати те, що подобається найбільше. Тепер піде саме моя рекомендація. Перші нитки – це від фірми Flying Horse. Це поліестрові нитки. В інтернеті я загалом ніколи не бачила їх, я не можу знайти в інтернеті. Дуже рідко колись мені траплялись вони на якихось сайтах, але найчастіше я їх беру в швейних магазинах спеціалізованих або в таких невеличких крамничках, де продають тканину. Ну і останні мої найулюбленіші – це повністю капронові нитки. Вони є особливо міцними, вони є найтовшими в моєму асортименті, ну і з них найбільша кількість зроблена моїх робіт. Вони досить важкі в тому, щоб їх продіти в голку. Тут я не буду нічого вам просто видумувати. З ними важко працювати. Вони постійно крутяться, вони розслоюються, але на них виріб виглядає максимально рівним та максимально міцним і приємним на дотик. Нитка проходить в бісеринці максимум 4 рази. Четвертий раз її треба просто витягати з неймовірною силою і молитися на те, щоб твоя бісеринка не лопнула. Але результат, як на мене, найкращий. Коли ви навчитесь з ними працювати, ви побачите величезну різницю між власними виробами, які зроблені на тонких нитках та на товстих нитках. Ну і виходячи з, так би сказати, проблемних ниток, які в мене є, якими я користуюсь, тому треба мені великий асортимент голок, які будуть підходити під різні варіанти моїх товстих ниток. Перша, про яку я розкажу, то в нас взагалі нитка не для плетіння браслетів. Це буде нитка для вишивки. Вона є двохсторонньою, в неї вушко, яке є по довжині всієї голки. Вона дуже зручна, коли в мене абсолютно немає сил на те, щоб всовувати ту товсту нитку в те мале вушко бісерної голки. Коли я хворіла, я використовувала постійно саме цю голку, бо в мене просто руки труселись, я не могла потрапити в вушко. А тут ви можете побачити, що у нас вушко по всій довжині голочки, і якщо обрати там ножиці або за допомогою іншої голочки ми можемо розкрити то вушко, дуже легко ми придінемо будь-яку нитку туди. З мінусів. Вона дуже швидко гнеться, вона дуже дорога. Вона іноді буває всередині погано зроблена і занадто гостра, і починає перерізати ниточку, яку ми проділи. Тому потрібно постійно змінювати місце нитки та совувати її туди-сюди назад. Але як тимчасовий варіант, яким можна скористатися, коли вам важко, то взагалі без проблем, цікавий варіант, рекомендую. Наступна голка, яку ви вже можете побачити на екрані, взагалі в мене з'явилась дуже випадково, але я дуже вдячна долі за це. Я замовила в моїй колеги NicoBits.ua, дуже рекомендую її аккаунт, переходьте, підписуйтесь також. Трохи репліки бісеру на тест, і вона мені в подарунок поклала ось такі упакування, ось цих голочок, і я просто в захваті. Як я раніше ними не користувалась, я не знаю. Це просто відвал всього. У мене розмір 12, але чомусь він мені на дотик нагадує все ж таки 11 розмір. Не знаю чому, можливо в них просто розмірна сітка інша. Це в нас набір голок від компанії-виробника Deer, але ну, це не Deer, це насправді Pony. Країна-виробник
Китай. В наборі дуже багато голок, вони підходять і до 10-го розміру бісеру, і до 11-го, і наразі це найкращі голки, які підходять для моїх товстих ниток. До того я активно користувалась ось такими голками від виробника DMC. Я думаю, ви всі знаєте їх, супер-мега-класні нитки Моліне. В наборі йде 5 голок, якщо я не помиляюся, вони різного розміру від 10 до 12. В них класне кріплення, в них різні розміри, вони міцні, вони мені супер-мега підходили, тому що для різних випадків, коли я користуюсь різними нитками, я брала різні голки, і щоразу це був ідеальний меч. Так, наступні голки, це в нас вже від реальної фірми Pony, це вже голки в нас з Індії. В таких наборчиках в нас йшло 25 штук, і я брала 11 розмір, він мені підходив найбільше. Тут цінник ви не дивіться, їх можна знайти набагато дешевше, то мені вони потрібні були для відоса дуже терміново, і я пішла купила в найближчий магазин, де вони тут по 94. Загалом, десь середня їм ціна від 60 гривень, якщо обрати оптово багато пакувань, до 80. Теж дуже класні стальні голки, не гнуться, дуже рідко ламаються і досить гостренькі. Ну і трошки про базу, про основу. Якщо ви зайдете в будь-який магазин, де продається бісер, там теж будуть продаватися голки від фірми Regal. Нам потрібні тільки два розміри, це 11 та 12, 10 вже буде затовстим для того, щоб користуватися ними для плетіння на станку. Загалом запам'ятайте, що чим більший розмір, який вказаний на упаковці, тим менший обхват голки буде. Вона буде вужче і вона буде більше разів проходити в бісерниці. Вони найдешевші, але в них трапляється багато браку. Але як варіант, з чого можна розпочати, можу рекомендувати, але якщо у вас є зайві 40-50 гривень, краще візьміть якісь варіанти з попередніх, щоб одразу почати спрацювати з гарними голками. Ось і всі рекомендації від мене, але найкращий шлях – то шлях експериментів. Купуйте різні типи голок, пробуйте, плетіть, і так ви знайдете те, що підходить найбільше вам. І невеличкий лайфхак від мене. Тут на відео ви можете побачити, що я тримаю голку з найменшим вушком, який в мене є, і найтовстішу голку, яка в мене є. Вдіти її я вже наловчилася, але буде велика у вас проблема, коли ви почнете її тягнути, то голка почне крутитися дуже сильно. Як зробити так, щоб у вас нитка не закручувалась постійно навколо власної осі і не плуталася, дивіться, ви просто берете отак от пальцями, притискаєте в тому місці, де в нас нитка з голкою, і тягнете. Я не знаю, як то діє, чесно, але коли притягувати нитку через голку саме ось таким способом, а не просто без пальців тягнути, вона наче як продовжує тримати форму та не розкривається і не розкручується. Тобто ми її трошечки притискаємо, мабуть, вужче, ніж вушко голки, і тому вона у нас продовжує тримати гарну форму і легко рухатися. І то трошки спростить вам життя, якщо ви обираєте шлях такий, як в мене, товстих голок. Точніше, товстих ниток. Мені взагалом здається, що я, мабуть, стільки разів вже переплутала слово голки та нитки в цьому відео, що можна додати тут якісь рахування. Або в коментарях напишіть, скільки ви то чули. Ну, тепер ми плавно підійшли до наших застібок. Я використовую тільки тубуси. Я вважаю, що це найкраще та взагалі зроблені для цих цілей застібки саме для браслетів з бісеру, які зроблені на станку. Вони є ідеальним варіантом. З чого вони складаються в мене? Як ви можете побачити, це самі тубуси, також це одне подвійне кільце, стандартне кільце, та ну, я використовую такий lobster claw, він називається англійською мовою, це такий краб, застібка, яка дуже схожа на саме клешню лобстер. Якщо ви їх купуєте самі, наприклад, в Монпасьє, обов'язково перевіряйте, щоб вони гарно працювали. Отак от стоїте, берете кожну, бо дуже багато браку в Монпасьє, вони то все замовляють, я впевнена, на Аліекспресі, і дуже завишають на то це все ціну,
тому перевіряйте. Для кріплення саме Lobster Claw я використовую кільце, яке в нас є не подвійним, а одинарним, щоб був легкий рух і людина могла зручніше застібнути браслет. Далі в нас йде тубус, також переглядаєте його, бо бувають браки, особливо в місці стику. Можуть бути витертий колір або якісь пошкодження. І також місце, де в нас зачиняється наш тубус, там можуть бути сколи і вони можуть відпадати. З іншої сторони в нас ще один тубус. Тут вже подвійне кільце для додаткової міцності та ланцюжок. Я використовую такого. Це, якщо я не помиляюся, можу помилятися, якірний формат. Мені вони подобаються найбільше. Щодо місць, де це все можна купити. Якщо ви тільки починаєте, хочете спробувати 1-2 рази, підіть в Монпасьє, оберіть те, що вам подобається, кольори. Якщо ви вже хочете постійно тим займатися, я рекомендую магазин моєї колеги-майстрині під назвою Крамчик. Там ви можете знайти всі ці деталі і окремо, і купувати одразу сетами, і в різних кольорах. А ще вона робить дуже цікаву класну інформацію, як, наприклад, оце на скріншоті, на яку ширину браслета і яка застібка підходить. Щодо мене, я замовляю застібки, точніше елементи до застібок, великими партіями з AliExpress. Було багато років експериментів, я шукала надійних продавців і нарешті знайшла. І якщо хтось забажає дізнатися їх посилання, то я поділюся. Підписуйтесь на мій інстаграм, посилання під відео, пишіть мені в директ і я розповім вам. Також трошки невеличкий лайфхак, якщо у вас нема можливості, щоб вам хтось застібнув той браслет. Ви збираєтесь зранку, у вас нема часу, і ви не знаєте, як застібнути такою застібкою браслет самостійно собі. Тоді вам все, що потрібно, я думаю, у дівчат має бути вдома така штучка десь валятися, навіть якщо ви нею не користуєтесь, невидимка для волосся. І за допомогою неї, ви бачите на екрані інструкцію, як нею користуватися, ви можете, так, не супер-мега легко, так, теж з деякими проблемами, але ви можете застібнути самостійно браслет з такого формату застібкою. Це вам на майбутнє, щоб ви знали і користувалися. Наступне, про що варто поговорити, це теж одна з найголовніших матеріалів, які ви використовувати будете в майбутньому, це бісер. Я рекомендую розпочати з чешського бісеру фірми Preciosa, якщо я правильно вимовляю, 10-го розміру. Основні базові кольори – це десь до 10. Я думаю, вам вистачить на перший час, на те, щоб спробувати обрати. Обов'язково беріть білий, чорний, великій кількості червоний, він знадобиться вам в будь-якому випадку, а також основні кольори веселки та деякі додаткові відтінки, такі як коричневий або тілесний. Потім в майбутньому ви можете перейти на бісер японський Miyuki Delica. Він набагато рівніший, він не потребує такого прискіпливого калібрування, як чешський бісер, бо він має ідеальну форму. Теж трапляються всілякі ситуації, але все ж таки чешський ви будете калібрувати частіше. Що таке калібрування? Це коли ви обираєте бісеринки приблизно одного розміру, якщо вам трапляється якась ширша, менша з деформацією, ви її просто відкидаєте. Магазини, в яких я замовляю, я зараз вам поприкріплюю на скріншотах на екрані. Основний для чешського – це Кольорова, ВДВ, Голка. Для японського – це інстаграм магазини Асвітла Бісер та Хочу Все Стор. Дуже рекомендую, можете звертатися, вони вам в будь-якому разі допоможуть, проконсультують та розкажуть всілякі особливості різних номерів, різних відтінків бісеру. Ну, як же без основного? Всі матеріали купили, а що плести? А плести по схемі. А якщо ви не знаєте, де знайти схеми, то завжди можете піти в мій інстаграм, там їх я мільйон роздаю безкоштовно. І оцю ви теж отримуєте безкоштовно, якщо напишете кодове слово
в моєму інстаграмі в директі, підпишетесь на нього. А кодове слово – схема з відео про матеріал. Ну ось і все. Я так думаю, що ми наче проговорили про все. Якщо раптом я про щось забула сказати, то я просто скажу в якомусь наступному відео. 100% я вам обіцяю. Також на будь-які питання я буду відповідати. Пишіть їх тут під відосом на ютубі. А якщо вам треба щось супер-мега терміново, то це краще в інстаграм в директ. Там вищий шанс, що я відповім вам швидше. Хочу побажати вам терпіння, так, бо все ж таки бісероплетіння – це таке хобі, яке вимагає терпіння. Якщо це хобі створене саме для вас, тоді вам терпіння не буде потрібно, ви якраз під час плетіння будете заспокоюватись. Я дуже вам бажаю цього, бажаю рівних бісеринок, щоб голки завжди були рівнесенькими. Купуйте матеріали, тестуйте. Ви можете в будь-який момент обирати щось інше, то все намагатися якось комбінувати зі своєю творчістю. Багато дуже майстринь, я знаю, для основних ниток, які натягують на станок, для бічних, вони використовують там набагато товщу нитку, прям шнури я навіть бачила. Це теж класно, мені теж це подобається, як майстрині до того дійшли. Але, ну, в кожного власні улюблені матеріали і те, як варто те все плести. Надихайтеся, слідкуйте один за одного, обов'язково помічайте один одного, якщо берете ідеї або натхнення, або схему. І хочу вам сказати, дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Це не останнє відео на тему бісероплетіння. В планах розповісти вам ще про основну програму мою, якою я створюю схеми для бісероплетіння. Та розповісти ще багато всякого цікавого. Ну і перш записати старі відоси. Так, все. Дуже вам дякую, що додивились. 22 хвилини в нас вийшло. Як зазвичай більше, ніж я планую. Бувайте. Гарного вам настрою.